А от в Одесі сьогодні війни зоряні. Місцева поліція затримала Чубаку. Він привіз на ділянку команду кандидата на мера Одеси Дарта Вейдера. Все це відбувалося під легендарний гімн «Зоряних воїн». Машина була прикрашена плакатами, що було розцінено членами виборчої комісії як порушення правил агітації. Комісія викликала поліцію. З'ясувалося, що документів у Чубаки немає, а Дарт Вейдер заявив, що це домашня тварина. У нього немає прописки і живе у катакомбах. Словом, поліції довелося скрутити команду «Зоряних воїн» і забрати у відділок міліції. На цьому веселі порушення виборчого законодавства сьогодні завершуються. І починаються серйозні, вдумчиві, від яких стає дуже сумно. Ось що зібрав наш Сергій Кудімов. Цей день вони наближали, як могли. Понад 200 тисяч кандидатів. Фактично 10 людей на кожне вакантне крісло. Бійки у тервиборчкомах і на дільницях, напади на кандидатів і членів комісій, крадіжка бюлетенів від рук зайвих, криміналізація процесу і загроза зриву виборів у кількох містах. Ніколи ще місцеві перегони не були такими гарячими та непередбачуваними. Лише у Києві МВС нарахувало майже 1000 порушень. Міліція завела понад 50 кримінальних справ. Одне з наймасовіших порушень – підкуп виборців. Так, не треба мене трогати руками. Цю панянку упіймали на гарячому. В пакетах солодощі від кандидата Х дорогим виборцям. Жінка намагається накивати п'ятами. Їй у цьому допомагають начебто випадкові перехожі. Ідіть домой, ідіть домой. Що таке? Які руки, які руки? Однак далеко у втекти не вдалося. Активісти викликали поліцію. Я підозрюваю, що у неї є список цих вибирателів, бачите, вона мнет його, яким вона хотіла нести. Вот. Попрошу, якщо можна, от перевірити у неї п'ятий правий карман. Нельзя перевіряти мої кармани. Смотрите, ви... А ці кадри у Києві зняв поліцейський. Черга під офісом одного з кандидатів. Усіх охочих заводять усередину партіями. Спочатку коротка лекція. Наш кандидат краще всіх. Ілюзіонувати не має сенсу, тому що... За нього говорили його діла. Потім слухачам роздають конверти з портретами відомих українців. Завуальовані хабарі на будь-який смак та колір. Безкоштовні путівки, квитки на футбол або спеціальні картки. Кандидат на посаду Чернівецького міського голови говорить про те, що якщо ви мене оберете, то ця картка запрацює, ви зможете їздити безкоштовно всі, хто отримав цю виборчу картку. Два місяці вони дивилися на виборця з парканів, дерев, стовпів і навіть туалетів. Незаконна агітація – ще одне поширене порушення цієї виборчої кампанії. Більшість кандидатів від різних абсолютно партій, намагаючись обійти вимогу про витрати виключно з виборчих фондів, фактично якби проводять тіньові витрати. Тобто вони друкують різного роду агітацію, листівки, де немає вихідних даних, і це ніяким чином не обліковується. Субота в Україні день тиші. Це означає, що кандидати більше не можуть агітувати за себе. Принаймні, у Києві дійсно з вулиць зникли намети з партійною символікою, ніхто не роздає листівки, однак майбутні політики усе ж таки знайшли спосіб, як обійти закон та нагадати виборцю про себе напередодні голосування. Це називається непряма агітація. Ось білборд з начебто нейтральним закликом. Однак одне зі слів перегукується із прізвищем відомого кандидата. А на цьому рекламному щиті з патріотичним гаслом, ненав'язливим фоном, символіка конкретного здобувача владного крісла. Закон один для всіх, але не усі виявилися законослухняними кандидатами. Ми з легкістю відшукали на вулицях столиці зовсім свіжі листівки з портретами кандидатів, назвами партій та номерами у виборчих списках. Щоб отримати бажаний результат, не обов'язково світитися на білбордах. Якщо виборець знайде до кандидата, кандидат приведе виборця до себе. Українська народна казка «Рукавичка», переказана на виборчий манер, виглядає ось так. Будиночок у центрі Києва, квартира на 30 квадратних метрів і аж 118 мешканців. Звісно, усі вони мають право голосувати. Саме вона звернула увагу на підозрілу квартиру. Ця жінка – один із кандидатів у депутати Київської міськради. Щоб не порушувати закон, ми не показуємо її обличчя та не називаємо прізвище. На цьому окрузі десь близько 2000 осіб голосують виборців. Так, як правило, на вибори у нас приходить 60%. Таким чином, вибори по цьому округу, по цій дільниці, саме по цій дільниці може зробити ця квартира. Кандидат прямує до квартири знайомитися з потенційними виборцями.
Всі 118 людей, мабуть, зайняті, працюють. Чи пішли платити за комунальні послуги, можливо? У міліції їй пообіцяли усе з'ясувати і залишили номер телефону, за яким можна дізнатися про хід розслідування. Я вам скажу, що по цьому номеру ніхто не відповідає. Ну, ведеться. Слідство ведеться, мабуть. Сусіди кажуть, що ще рік тому демографічна ситуація у цій квартирі була гірша. Ми всі знали, що там живе 50 прописано, 50 чоловік. Ні, зараз вже 118. От це буквально за год, от цей останній. За словами сусідів, насправді у квартирі мешкає один чоловік. Він теж балотується до Київської міськради. Якщо усі 118 співмешканців раптом вирішать його підтримати, це не буде порушенням закону, кажуть у виборчкомі. Якщо в паспорті є відмітка, що вони там зареєстровані, вони будуть голосувати. Але не завжди важливо, як голосують. Важливо, як рахуватимуть. Ми очікуємо, що в ніч підрахунку проблемних ТВК буде не три, а як мінімум кілька десятків. Тобто ті міста, де є найбільша конкуренція і де є невеликий відрив від кандидатами, не виключно, що механізми фальсифікації можуть перейти на рівень територіальних виборчих комісій. У різних областях протягом тижня знаходили зайві бюлетені, як у Тернополі. Цей станок був готовий для запуску, і він мав печатати бюлетені в чисті бланки, і там стоїть кліше. Ставиться відмітка за потрібного кандидата. Людина йде, ховаючи цей бюлетень себе під курткою. Чистий бюлетень, який отримує в комісії, в скринці, ховає, а відмічений йде, вкидає. Дільниці відкрилися і порушення посипалися, наче з рогу достатку. У Сумах не встигли змонтувати кабіни для голосування. Виборцям довелося голосувати на колінах. Або ось так, за шторами. У Полтаві активісти заблокували ось це авто. За їхніми словами, пенсіонери отримували від невідомих картки, які після правильного голосування обмінювалися на гроші. Вони від машини відходили, заходили на участок, з участка виходили, підходили в машину. У Миколаєві за голосуванням підглядала встановлена над кабінкою відеокамера. Вибори у Затоці Одеської області під загрозою зриву. Одного із кандидатів через непогашену судимість рішенням суду викреслили з бюлетенів напередодні голосування. Комісія рішення виконала, однак у неділю вже інший суд його туди повернув. Це може стати причиною для скасування результатів голосування. А це Чернігівщина. Члени комісії видають виборцям уже заповнені бюлетені. Чому ви чоловіку дали відмічений бюлетень? Бюлетень відмічений, покажіть. Відмічений бюлетень у вас. Зелений відмічений. А в Одесі поліція затримала чубаку, який привіз на дільницю одного з кандидатів. Формальна підстава – герой Зоряних війн не мав документів на своє космічне авто. Сергій Кудімов, «Факти тижня».